Дрохобицький міжрайонний суд арештував зруйнований будинок, що обвалився 28 серпня. Тепер мешканцям уцілілих квартир не можна заходити у помешкання. Будівлю огородили стрічкою та заварили вхідні двері. Без даху над головою залишаються десятки сімей. Частина з них живе у родичів, декілька у місцевому гуртожитку. Куди повертатися людям – досі невідомо. Зі Львівського обласного бюджету постраждалим виділили загалом 1 300 000 гривень. По 100 тисяч отримають родини загиблих, по 75 та 50 тисяч – сім'ї постраждалих. Я нагадаю, під час обвалу під'їзда загинуло 8 людей. Серед них дитина, 7 зазнали травму.